Що для нас незалежність? Народжена в нашій землі. Видобута міцю наших рук. Вона стає вогником в кожній домівці. Боремося за найцінніше. «Нафтогаз України». Зміцнюємо незалежність. Після успішної атаки українськими морськими безпілотниками російських воєнних суден, вчора Держгідрографія України попередила про небезпеку в чорноморських портах Росії після атаки у Новоросійську і біля Керченського мосту. Що це означає простими словами, будемо розпитувати у Павла Лакійчука, керівника безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія-21». Пане Павле, вітаю. Добрий день, слава Україні. Героям слава. Отож, Держгідрографія українська попередила про цю небезпеку. Якщо перекласти це звичайною українською мовою, що це означає для судноплавства в Чорному морі? Ну, щоб зрозуміти, що це таке було, треба повернутися досить далеко назад. Ось почнемо з 17-го числа минулого місяця. Росіяни вийшли з зернової угоди. І в той же день російське Міністерство оборони заявило, що воно буде топити, що їхні військово-морські сили і флот будуть топити усі кораблі і судна, які прямують в українські порти, вважаючи їх залученими в конфлікт і такими, що перевозять зброю і боєприпаси для України. Звісно, це повна муйня, але така заява прозвучала. Більш того, я нагадаю інформацію від речника Одеської військової адміністрації, Одеської обласної військової адміністрації. За тиждень у тих масових обстрілів наших південних міст, я вже не говорю, що там було, що вони натворили з нашими приморськими містами, тільки про портову інфраструктуру. 26 об'єктів портової інфраструктури було ушкоджено в Ізмаїлі, в Одесі, в Чорноморську, в Білгород-Дністровському. В тому числі щонайменше 5 суден були ушкоджені, 5 суден іноземних під іншими прапорами, які перебували в наших портах і територіальному морі. У відповідь на ці агресивні дії нашого сусіда-агресора Міністерство оборони України, Збройні сили України виступили з заявою, що у відповіді будуть топитись російські усі кораблі, які прямують в порти Чорноморського басейну російський, а також окупованого Криму. До слова, кримські порти з 2014 року офіційно де-юре де-факто закриті. Тобто Україна показала, що в цю гру можна грати вдвох, перекривати судноплавство так, в Чорному морі. Так, і ті удари дронами по російських військових кораблях і кораблях військової логістики, той танкер, який був потоплений фактично, уражений українським дроном в Керченській протоці, на вході в Керченську протоку. Це, в принципі, судно військової логістики, яке здійснювало забезпечення паливомастильними матеріалами російських військових груповань в Сирії. Так, пане Павле, тепер видно вже результати оцього попередження? Тобто, я маю на увазі, чи зменшилось судноплавство в Чорному морі після оцих ударів українців по російських військових об'єктах? Ну, так скажемо, коли якась сторона в світі заявляє от про таку небезпеку, про таку ситуацію, це вже сигнал і судновласникам, і капітанам суден, що в цей район лучше не ходити. Не знаєш, що там ці пірати будуть робити, але ти відповідаєш і за вантаж, і за судно, і за життя екіпажу. То краще йти в якийсь інший регіон, ніж в той, де діють такі от російські чи сомалійські пірати. А ще раз повернутися, якщо на 2 роки назад, 2021 рік, це ще до початку широкомасштабної агресії, Росія оголошує припам, таким от повідомленням, у них аналогічна система, як Держгідрографія, тільки у них військове, ГУНІО, Головне управління навігації і океанографії, Росії, Генерального штабу Росії відповідає за судноплавство в російських територіальних водах. Вона заявила, випустила прип про те, що Росія закриває райони в північно-західній частині Чорного моря. Фактично це все, весь наш українські територіальні води, українська економічна зона. І до розпорядження, грубо кажучи, у зв'язку з навчаннями.
І приписи про закриття нашого моря діють досі. І ми, якщо подивитися на Marine Traffic, там такий маленький ланцюжок суден та по під берегом прямує в наші райони. І от аж через 2 роки Держгідрографія України заявила аналогічну заяву, що стосується північно-східної частини Чорного моря. Ви натякаєте на те, що Держгідрографія мала зробити це раніше? Я переконаний, що це було треба зробити раніше, але ну тут можна Держгідрографію і Військово-Морські сили України зрозуміти. Вони не хотіли махати, так скажемо, прапором. Ну, тобто це називалося не провокувати Росію. Фактичними, так скажемо, вони не хотіли робити оголошення, не підкріплені практичними діями. От коли пішла перша бавовна, стало зрозуміло. Добре, але що тепер це означає для зернової угоди? Тобто росіяни почали бомбити наші порти, закрили судноплавство, наскільки вони це могли зробити, і сказали, що не можна ходити суднам в українські порти по зерно, інакше вони будуть розглядати це як воєнні об'єкти. Українці зробили аналогічну відповідь і сказали, і ми будемо розглядати це як воєнні об'єкти. Чи вплине це на поставки зерна російського і краденого українського зерна з російських портів тепер? Тобто, чи... Я б сказав, що не тільки це зернова така угода, це нафтово-зернова, я б швидше назвав, тому що не тільки зерном єдиним, краденим з України зерном торгують росіяни, переважно краденим з кримських портів ідуть, всі знають ці судна, вони вивозять наше крадене на Херсонщині і Запоріжчині зерно, з Азовського моря, через Азовське море, і через Новоросійськ прямують зерновози з російським зерном, але основний трафік – це танкери. Це от ті танкери з кривавою, тою чорною і сірою нафтою під санкційною. 50% всієї нафти, яка йде на сірий експорт російський, йде через Чорноморські порти. Навіть 60%, більше, ніж з Балтики. І це новоросійський порт Шесхаріс. Там порядка 40 мільйонів тонн. І новоросійський Каспійського трубопроводного консорціуму. Ну там, так, але дивіться, тут є така ще історія, що коли ми вразили оцей танкер, який повертався із Сирії, то він був, наскільки я розумію, порожніх. І не було екологічної катастрофи. Але я читаю про занепокоєння наших партнерів, що а що буде, якщо уразити повний танкер? Це екологічна катастрофа в Чорному морі, і тоді на нас можуть посипатися звинувачення. Я думаю, що, по-перше, танкеру дуже повезло цьому російському його екіпажу, що він був пустий, тому що екіпаж корабля фактично не проводив заходів по боротьбі за живучість. Їм повезло, що танкер – це така ковбаса з бочок, і от на тому баласті, на баласному повітрі воно просто утрималось на поверхні води. Будь-яка аварія на морі – це не просто катастрофа, це і катастрофа для екології. Навіть потоплена Москва зі своїми токсичними ракетами, і не тільки ракетами, на дні Чорного моря – це екологічна катастрофа. Що нам пропонують наші партнери робити? Якщо вони не бачать, вони не хочуть бачити цього сірого імпорту, чорного імпорту російського нафтового. Це за Босфор іде нафта, а назад вона повертається нашою кров'ю. Вони не хочуть бачити взагалі, отак, крізь пальці дивляться на те крадерне зерно з Запоріжчини, з Херсонщини, яке прямує до Туреччини і до Сирії. Теж це криваве зерно. Воно зерно наших аграріїв на півдні, зерно українців закатованих російських катівнях там на півдні України. Вони не хочуть бачити ту Рособоронлогістику, яка прямує через протоку Босфор. Ці контейнеровози наповнені зброєю, боєприпасами для російської армії. Ось тут от стоять балкери з українським зерном, які трьохстороння російсько-турецько-ООНівська комісія переглядає, чи часом там в зерні не зарито 2 автомати. А назустріч іде контейнеровоз повний снарядів. І
до нього взагалі питань немає. Зрозуміло. Ну, повертаємося до того, що починали. Справа захисту українців – це справа самих українців. Ми будемо оборонятися всіма доступними методами. Дякую, пане Павле, за роз'яснення цих морських нюансів. Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія-21», був гостем нашого ефіру.